Вітаю вас, шановні. Я Макс з магазину Макс Тойс. І що я можу сказати? Давненько вже у нас багато минулого часу не було нових відео, що в магазині, але все ж таки настав той момент, коли я хочу поділитися. А саме сьогодні в нас буде чергова розпаковка. Вирішив я почати, що називається, і повернутися саме з цим. Тому запрошую вас подивитися, що в нас сьогодні буде. Насправді для мене це не буде дуже великим сюрпризом, оскільки вже на самій коробці зазначено, що це саме буде фігурки Фанка, але які саме, на жаль, а мабуть і ні, я взагалі це не пам'ятаю, оскільки, можна сказати, що рік тому я це все запаковував, тож запрошую зараз дивитися це все разом зі мною. Фігурки, наскільки я пам'ятаю, всі в коробках, новенькі. Але все ж таки, от вирішив я тоді це все прибрати із магазину, бо обставини складаються так, що все ж таки простір не гумовий. Багато чого, що є в наявності, неможливо виставити на ті самі полиці. Один час я це все ховав на складі, але деякі вже знають, що виникли певні трабли на складі, тож було прийнято рішення це все просто вивозити звідси. Але сподіваюся, що так, я вірю, все добре, хороше, що найближчим часом ці технічні питання вирішаться. І можна сказати, що новинки просто будуть, хотів сказати, лифти, сипатися, як з неба, райський дощ. Ну, то таке. Хвилинку. Зробимо якийсь музичний фон, щоб був. Я сподівався, що воно буде по кругу йти, але ні, прийдеться кожного разу окремо. Що ж, вірогідно, що тут будуть дублі з того, що є вже в наявності в асортименті магазина. Але все ж таки, чим більше, тим краще, можна так сказати. І почнемо з того, що в нас з'являється фігурка по відеогрі Mass Effect Andromeda Sarah Ryder. Насправді я цю гру не грав, хоча багато чув відгуків, що дуже крута, там якби і квест, і можливо щось інше, але можна сказати, що космічна тематика не зовсім моя, тож, як я і говорив, що фігурка в новому стані, в коробочці, все гарно, все круто. Що ж такі короткі треки? Так, далі у нас, ну, знову відеогра, Fortnite, Valor. Насправді, мені здається, що вона вже була така, але оскільки я не являюся фанатом Fortnite, можливо і ні. Ну, все ж таки, для вашої уваги, що в нас поповнення саме нею. Далі, тут я бачу, що по фільму щось є. По фільму Valerian. Валерін, господи. Отака от красуня. Фільм, наскільки я пам'ятаю, це був по Люка Бессона. І там не просто, що називається, фільм, а якщо я все пам'ятаю вірно, то це було ще й по коміксам. Ну так, мені тоді він... Так, Valerian and the City of the Thousand Planets і Місто Тисячі Планет. Довольно непоганий, красивий, так, гарний фільм, але все ж таки, так, особисто як на мене, для одного перегляду. Далі, о, оце вже дуже круто, Хіларі Клінтон. Кампейн 2016, наскільки я пам'ятаю, Road to the White House. І перший номер. Що ж, для фанатів Хіларі Клінтон, оскільки на часі Америка являється нашим, можна сказати, що найпотужнішим
помічником, союзником. Тож для когось це можливо буде приємне поповнення. Не скільки навіть колекції, а скільки просто от поставити на полицю, щоб знати, що во, саме вони за нас. Так, далі. Далі в нас йде вже Super Heroes серія, а саме Batman. От в такому, от, я б сказав, мексиканському, ох, як же воно називається, Морта Ерте, господи. Так, не буду вигадувати того, що не пам'ятаю, ну, крутий-крутий стиль. І гадаю, навіть ніде не зазначили, що саме це за розказ, а зараз мені і близько навіть не приходить в голову, що, як саме він називається. Пам'ятаєш, що там щось пов'язано з Морте? Окей, йдемо далі. Бетмен. Бетмен такого от красень. Але це ще не все, оскільки також є Марвел і є Кейбл. Так, він одного разу вже був, але оскільки зараз його немає, то він, що називається, дуже доречно з'являється знову. Кейбл з X-менів, Марвел, красень. Хто не знає Кейбла, Кейбла знають всі. А також в нас є зомбі Доктор Дум. Щось якась пилюка, хоча було дуже добре запаковано, але щось є не те. Так, ну продовжуємо тему Фанка. Фанка. Ми дивилися Марвел, тож повертаємося до Марвел. І в нас є Сільвія із серії Локі, звісно. І якщо я не помиляюся, що це саме по серіалу. Так, є от тут я зараз бачу, що є невеличкий отакий от невеличка подряпина на коробці. Так, це прикро. І знизу чуть пом'ята, зім'ята. Це прикро, оскільки все ж таки трошки цього ж знецінює. Саме фігурку в результаті такого пакування. Але все ж таки сама фігурка в дуже доброму стані. Далі. Legend of Korra. Це вже пов'язано з аватаром, не путати з синіми чоловічками, а це саме з Аангом, який лисий хлопець, майстер всіх стихій, що в нас існує. Я так все ж і не добрався, щоб подивитися мультсеріал, наскільки... Так, мультсеріал окремо вже був перезапуск. Легенди о Корі, але все ж таки колись руки до того дійдуть. Ой, тут ми теж бачимо отаку от подряпину на коробиці. Ну що ж робити? Зате фігурка дуже крута. Дуже крута. Вона не просто якби так стоїть і все. А тут є навіть така от велика підставка. Вона в якійсь позі. Бо коли вони просто якби стоять рівно, руки по швам, то таке, як на мене. Але коли от вони в якомусь образі, в якійсь позі, це виглядає набагато, не те що доречно, більш круто. Далі в нас йде Джон Кеш. Джон Кеш. Це в нас Man in Black. Наскільки я також пам'ятаю, ну, звісно, гітара мені говорить багато чого, що це саме музикант. І, от, так, да, тут навіть зазначено рок. Але насправді я не пам'ятаю, щоб я колись щось про нього чув. Тож я навіть не можу отак от на скидку сказати, з якого саме часу. Так, все ж таки я мушу визнати, що не всі в ідеальному стані, оскільки я вже помічаю третю коробку, де є невеличка
подряпина, тож змінюю свою думку стосовно того, що фігурки дуже в гарному стані, можна сказати, що в ідеальному, але деякі коробки все ж таки мають свої нюанси. Хотів сказати, що життя в нас таке, що кожен раз чимось дивує, але, як кажеться, чого дивуватися, коли в нас, звиняюсь, такий піздець твориться кожен день. Сьогодні ніч була на тому самому рівні, що їбанати. Ладно, не будемо про погане, оскільки ви всі знаєте, що зараз русня, що творить на території нашої країни. Так, а далі у нас вже такий от великий, можна сказати, що набір фанка, саме Boba Fett and Phoenix, Fennec on Throne. Мені це нічого не говорить, ну оскільки хоча б самого Boba Fett я якби знаю, але от що це за, напевно це дівчина, бо в неї такі стрілки біля очей, що це... Що це за персонаж, не пам'ятаю, бо якщо що стосується того ж самого Мандалорця, я якби перший сезон подивився, але в подальшому щось вирішив завершити весь перегляд Зоряних війн, оскільки, ну так, можна сказати, що це, по-перше, якби класика, це, мабуть, сама величезна франшиза, довго що й триває. Але там вже на цей час стільки багато персонажів, дій, що насправді якби просто немає бажання у це все вникати. Але я знаю, що для дуже багатьох людей Зоряні війни являються просто самим-самим бажаним шматочком. Тож, отака от фігурка, оскільки тут поблизу буде відблискувати, тож... От, зможете подивитися на картинці, як це виглядає. І що я можу сказати, що, ну, по-перше, що вона в доброму стані, сама даже і коробка. Що стосується фігурок, я вже зазначав. Але вона не єдина, оскільки їх є даже два. Два набора фанка. Так, і на завершенні тут залишилось дві коробочки, а саме із серії Hero Clicks. Такі от маленькі фігурки. Перша це в нас Marvel набор з трьох фігурок. А саме Iron Man, Чорна вдова. Так, Iron Man бачу, Чорну вдову бачу. І третій це Crimson Dynamo. Так, і також зазначено, що в цьому наборі є три картки, але де вони знаходяться? А, все, на задньому плані, от можна побачити, що це картки. Що можу сказати, що, по-перше, це якби так прикольні фігурки, хоча і маленькі, вони із пластика зроблені, але, окрім цього, це якби фігурки для гри. Що стосується правил цієї гри, я взагалі не маю ніякого сенсу, думки, як саме це триває. Але там, для тих, хто не знає, можу показати, що от, якщо ви бачите, отут от є така от дірочка, де зазначена якась функція або числа. І якби нажимаєте на кнопку, і щось воно вам показує. І саме завдяки цьому, якби, і триває ця саме гра. Я так згадую, що це якийсь варіант настольної гри, мабуть. Мабуть, десь існує збірка правил, але, якби, мені вона ніколи не попадалася. Та й насправді я, якби, взагалі не мав бажання навіть шукати. А також є по серії DC Comics Heroclix World's Finest. І тут. Так, коробку поки що можу прибрати. Але тут не зазначено ні скільки фігурок. Ага,
Ні, все ж таки є. Тут в цьому наборі вже 5 фігурок в нас існує, взагалі їх 70. І окрім фігурок, окрім фігурок більше нічого не написано, що саме є в наборі. Але оскільки він все ж таки запакований, заклеєний, я не хочу скривати, бо хай це залишиться, можу сказати, що сюрпризом для того, у кого виникне бажання це придбати. Ну а що стосується самих фігурок, ну по-перше, це якби персонажі із вселеної DC, це якби зрозуміло із самої назви. І теж самий принцип, що можна якби поставити якби саму фігурку на полицю, або грати по тим самим правилам, про які якби я говорив, що нажимаєш кнопочку, щось воно показує, ти щось робиш. Але тут всього лише два варіанти, окрім полиці, що якщо або ви знаєте, як це все робиться, або вам треба пошукати, щоб зрозуміти, як саме ця гра проходить. Що ж, на сьогодні ми цю всю коробочку передивилися. Сподіваюся, що все ж таки стане на регулярні рельси наші нові поповнення. Не скільки асортименту магазину, оскільки це все ж таки проходить регулярно, а саме відео, що саме в нас новеньке знаходиться, поповняється, або теж ті ж самі новини, що в нас з'являються. А наразі в мене це все. В кого є бажання, підписуйтесь. Також посилання буде у описі відео, що стосується групи Telegram, Instagram, де все ж таки більш частіше я щось викладаю, якісь світлини, що стосується життя магазину. А наразі це все. Дякую за перегляд. Слава Україні!